Олег Валерійович Ляшко, фракція Радикальної партії. Олег Ляшко, будь ласка. Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний пане голово, шановні колеги, шановні українці, я хотів би привернути вашу увагу до ситуації в енергетиці, на енергетичному ринку і стан справ з підготовкою до опалювального сезону. За два тижні початок нового опалювального сезону, на превеликий жаль, цифри, які ми маємо, показують, що Україна не готова до опалювального сезону. Перше, у нас при мінімальній потребі газу в підземних сховищах 18 мільярдів кубів, сьогодні ми маємо лише 14 мільярдів. При мінімальній потребі запасів вугілля на складах теплоелектростанцій у 3,5 мільйони тонн, станом на сьогоднішній день 1 200 тисяч тонн лише вугілля на складах теплоелектростанцій. Ситуація зі сплатою за спожиту електроенергію і комунальні послуги взагалі катастрофічна. Станом на сьогоднішній день заборгованість по комунальних платежах 12,5 мільярдів гривень. За останні кілька місяців ця заборгованість виросла більше, ніж на мільярд. Заборгованість по сплаті за спожиту споживачами електроенергію 23,5 мільярди гривень. Зростання за останні кілька місяців на 3 мільярди. Те саме розрахунки енергоринку із теплоелектростанціями. Майже 30 мільярдів гривень заборгованість, як наслідок, немає можливості розраховуватися за вітчизняне вугілля. Водночас ми бачимо, коли уряд з державного бюджету зараз, маючи величезний дефіцит вугілля, маючи перспективу веєрного відключення наступної зими освітлення, уряд зараз в терміновому авральному порядку укладає контракти на постачання імпортного вугілля з Росії, з ЮАР, на закупівлю російської електроенергетики. За це платять мільярди доларів з бюджету. У мене питання, чому українським шахтарям не дають гроші, чому не можемо мільярди гривень знайти добудувати шахту в Нововолинську, чому не закуповуємо українське вугілля і українську енергетику, натомість закуповуємо імпортне, створюючи робочі місця не українським енергетикам, шахтарям і сплачуючи податки до місцевого бюджету, а імпортних наших конкурентів підтримуємо за рахунок коштів державного бюджету. Наступна катастрофа – це тарифи. Фракція Радикальної партії одразу після того, коли у червні НКРІКП підняло тарифи, ми звернулися до суду з скаргою про визнання незаконним цього рішення. Ми будемо добиватися його скасування, тому що ліквідація пільгової норми споживання газу, підвищення до 7 тисяч гривень за тисячу кубів газу вартості його, підвищення тарифів на опалення, на комуналку, на гарячу воду – це абсолютно необґрунтовані тарифи. Тому я сподіваюся, що рішення суду відповідне ми доб'ємося, хоча важко знайти справедливості у наших судах. І ще одна афера, яку зараз роблять, зокрема, облгази – людям встановлюють лічильники на весь будинок, замість того, щоб індивідуально лічильники встановлювати на всю квартиру, на кожну квартиру. І виходить так, що беруть середньоарифметичне, рахують, і кожен має платити за те, що він не споживав. Ми вимагаємо розглянути це питання від Кабінету міністрів, і щоб лічильники за рахунок коштів державного бюджету, а не за рахунок громадян, ставились індивідуально на кожну квартиру. Засоби обліку води, газу, тепла. І щоб людина платила лише за те, що вона споживає, а не стягувати з людей гроші за послуги, які фактично вони не отримали. Ми вимагаємо від голови парламенту поставити цілий ряд наших законопроєктів, які ми зареєстрували, спрямовані на зниження тарифів, зокрема, на перерахунок ціни на газ для населення, доручення Кабінету міністрів України, законопроєкт про ліквідацію Нафтогазу, цієї корупційної контори, за яку українці мають з державного бюджету платити, також законопроєкт про те, щоб газ вітчизняного видобутку, який значно дешевший від імпортного, йшов лише на потреби житлово-комунального господарства. Ми також вимагаємо зниження рентної плати на нові скважини, на видобуток, щоб більше видобувати власного газу і менше залежати від імпортного. Ну і нарешті, в мене питання до уряду. Зараз у Стокгольмі на фінішну пряму вийшов арбітраж за нашою суперечкою проти Росії щодо
поставлено газу. Водночас Росія вимагає від нас, від України, по контракту 2009 року 40 мільярдів доларів збитків. Якщо, не дай Бог, Росія виграє, це вдвічі зростання боргу, і ненароджені українці будуть платити за ці борги по контракту 2009 року, коли газ купували по 500 доларів за тисячу кубів. У мене питання, що робить уряд, щоб захистити інтереси України і кожного українця, і відбити претензії Росії 40 мільярдів доларів по цьому. Дякую вам.